медаль виграли наші біатлоністи на етапі Кубка світу з біатлону у Швеції. Слідом за сріблом Сергія Семенова та бронзою Валентини Семеренко, вона ж закрила змагання ще однією срібною нагородою. Валентина вже здобула в останньому бронзу в індивідуальних перегонах, але срібло в переслідуванні видалося куди драматичнішим. Стартувавши із 26-секундним відставанням від лідерки Екхоф, навіть попри непрості погодні умови, Семеренко змогла спершу скоротити відрив від першої п'ятірки, а після останньої стрільби Валентина, відбувшись лише одним штрафним колом, кинулася навздогін другої Доротеї Вівер з Італії. Українці доволі швидко вдалося обійти суперницю, хоча та вперто переслідувала її до самої фінішної смуги, Валентина Семеренко срібла їй не віддала. Першою тут нарешті стала Кайса Макарайнен, яка в двох попередніх перегонах залишалася за крок від золота. Наступний етап Кубка світу стартує цієї п'ятниці в австрійському Хохфільцені.